Тут за фрайтером не написано більше нікого. Я не знаю, де він сидить. Пилікіпський їх Лисканич. А це у боку за Дудою там хати були. То Лисканич. Лисканич. Вони сходу повернулись десь тут, у западну виїхали. Вони довго не були. І не признаються. Тут намальовано декілька хат напроти Петра Кичака. Напроти корчми. А де корчма? Криниця Жидівська. Ну, то вже коло Жидівських. Да. Це де Стахови жили. Віт, Вайда. Вайда нижче, Вайда. Ні, Вайда справа, а то зліва я покажу, що ну, там. Ну, Вайда справа, а Стець жив Стець. Ну, зліва Вайда зліва жив. Я говорю, що це так, а до нижче це так. Ти Вайда зліва жив. Да. Так, то напроти Вайди жив Стець, з того. Напроти нього Стець. Да. А як звати? Стець, як Васильова батька було звати? Степан, Степан. Степан, точно. Степан. І Стець Іван. І Дуда, і ми жили. Стець Іван. А чого неправильно? Степан був вищий. А тут, де був нижче коло Вайди, жив Тіло Василі, Сичіте. Оце, що він хоче сфотографувати. То не був Степан, його підя було звати. Та Степан – це Василів батько. А то друг Симчі, тому що я тому Федір. Там були два Симчів. Я це розумію, а як нижнього Симчів, як звати? Якого? Ну того, як того Симчів зараз. Як? Василь, Стець Василь. Ну, та це він, а батька як? А батька? Нема звати як? Ну, в нас мама. Васильову батька звати йому Степан, а ти Федьо, а ти Федьо було звати. Він Федьо, так, да. Нижній. Той Федьо, а той Степан. Так. Да. Я це признаю. Ну, а між ними це була дорога до Заріків, так, і від Заріків до Дуди, і до нас. Так, да, і до Перекіпських. До Пшенецького. Так, да, і до Пшенецького. Ще раз. Від. Що, вже більше не подобає, забирає, вона нам було. Тут написали, що від Літовська, як вертати на Скородне, Лохаївські зразу жили, то ж неправда? Я там всі хати там не пам'ятаю. Я даю гарантію, що 800 метрів не було ні одної хати від повороту. До кілометра десь. Так, а потім вже починалися. Тоді тут Лохаївські я закреслю. Може вони починалися перші? А Лухаївські жили всі на Горку. Лухаївські на Горку, а Боберчини то теж Лухаївські. А, да, а Боберчини були. То не Лухаївські, ми самі так перемінали. Там коло Москва були. То його дворідні брати його всі. А, так тут треба написати просто Лохай. Лохай. Ну, пиши, не, а ну, не. А, де ти пишеш Лохай? З правого боку чи з лівого боку? Так, да, справа. Як зігати з Літовища, то з Літовища йдемо. З Літовища, то... Чого справа? З лівої? Я з Літовища йдемо, то справа. З Літовища. Зліво. А з Літовища зліво. Ну, хлопці, та я так і кажу. Я бачу, ви вже хочете у лівку. Ну, давай. А я тут не розбирав, хлопці, дай сюди. Казав, брат Василів, треба... Той каже, справа, той каже, зліво. Вчора ми договорили, що коло траси жила Рузя Соборська. Наче, хлопці, слухайте, тепер мене не мають. Коло Літовища. Ми маємо здати по 40 рублів.